Всім привіт, вітаю! Сьогодні знову у нас відео про використане, що у мене закінчилося і що беру на заміну. Перед вами два продукти, які у мене закінчились, але поки що на заміну нічого я не купила. Це отакий сухий стайлінг шампунь від Avon, лінійка Advanced Technique, 150 мл. Планую в своєму наступному замовленні Avon повторити цей шампунь сухий. І раніше він мені не дуже підходив і подобався по аромату. Якийсь він був дуже насичений, такий, знаєте, навіть трішки піддушуючий. А от зараз якось трішки, чи я то звикла, чи можливо дійсно якась віддушка змінилася у виробника. В принципі, все підійшло, подобається. І цей шампунь підходить як для світлого волосся, так і для темного. Я використовувала, в мене світле волосся, син використовував, в нього темне волосся. Не залишається білого нальоту, все гарно розчісується і є результат. Сподобався шампунь. Також закінчився от такий лак для волосся. Це лінійка Isana. Купувала в Ватсонсі для фарбованого волосся. От четвірочка по стійкості, Періодично купую такі лаки для волосся, мені підходять, подобаються. Саме головне, що вони не дуже сильно фіксують зачіску, а так, знаєте, ну, середня фіксація, яка мені підходить. Тому зайду в Ватсонс, подивлюся, яка зараз ціна на ці лаки для волосся і, можливо, повторю цю покупку. Так, закінчилася в мене міцелярна вода від Юнайс з огірком. Тут було 250 мл, непогана міцелярна вода. Тональні засоби гарно змивала, а от туш трішки треба було, так знаєте, постаратися. Не завжди був гарний результат. Ну, якщо брати по 5-бальній системі, то така четвірочка з плюсом. Єдине, що мені тут не дуже сподобалось, це аромат, оця віддушка. Дуже вона була якась неприємна. Це зовсім не огірок, не свіжий такий аромат, не огірковий, навіть не скажу, чим воно пахло, але аромат не дуже приємний. На заміну я купила отаку велику міцелярну воду в такому великому, рахую для мене, об'ємі. Тут у нас, здається, 500 мл, це Eveline з алоє, органічне алоє і колаген. Зайшла якось я в Єву, це ще на минулому тижні, і в цей день була хороша акція на засоби від Eveline, мінус 50%. І от ця міцелярна водичка в об'ємі 500 мл коштувала всього 83 гривні. Ну, чому не взяти? Тим більше, що ніби непогані відгуки на цю міцелярну воду. Тому вирішила купувати. Спочатку хотіла взяти Гарніє, ту класичну міцелярну водичку рожеву. От, ну, а потім все ж таки ціна цього засобу перемогла. Ще не пробувала, буду використовувати і вам обов'язково в своїх відео розповім. Закінчився ополіскувач для порожнини рота Прокудент. Так, ополіскувач для порожнини рота Прокудент. Купувала в Ватсонсі, теж була хороша акційна ціна. Сподобався мені цей ополіскувач, приємний такий ментоловий м'ятний смак. Великий об'єм, без алкоголю. Ну, що можу сказати? Зайду в Ватсонс, подивлюся, якщо хороша ціна буде акційна, то обов'язково повторю. І на заміну взяла от такий ополіскувач, своя лінія, АТБ, свіжа м'ята. Такий в мене до цього був ополіскувач тільки з травами, ну, такий зелененький. Він мені якось не дуже сподобався, він занадто солодкий, ну, як для мене. А цей приємний, теж така приємна м'ята свіжа.
От тут м'ята перцева, чайне дерево і ментол. Так, цей мені більше подобається варіант. І тут 250 мл, теж непоганий, непоганий ополіскувач. Знаєте, коли коштів трішки бракує, то можна купувати і нічого поганого в цьому не бачу. Я вже не раз говорила, не все те золото, що блищить. Тому все частіше і частіше в своєму догляді використовую, ну, можна сказати так, бюджетні засоби. Так, закінчився дезодорант від Avon. Це інкандесант, спарфумований роликовий дезодорант. Непоганий, сподобався він мені, але все рівно, от цей обідок, коли закриваєш і на наступний раз відкриваєш, то все рівно тут суха ця речовина осипається, і це не дуже приємно. Як би ти не використовував цей дезодорант, чи один раз мазав, чи декілька разів, чи багато разів під пахвами ти це мажеш, все рівно ця рідина тут збирається і осипається. Ну, це такий мінус цих дезодорантів роликових, і конкретно це такий недолік у Avon. А так, по аромату і події дезодорант хороший. На заміну в своїх запасах подивилася, в мене є отакий дезодорант від Нівея. Тут у нас іде цитрусовий аромат, Fresh Orange, 48,1 захисту. Я якось останнім часом стараюсь відходити від дезодорантів в такому вигляді, так, розпилювання. От. Ну, але так як він в мене є в запасах, то використаю і потім уже буду щось собі придивлятися в варіанті ролика або стіка. Так. Так, далі закінчилась у мене оця пінка від Доктор Клінік, лінійка Пребіотік. Про неї я вам уже не раз розповідала в своїх відео, не дуже вона мені сподобалася, але вже її використала до кінця. Ну, тому що шкода викидати мені засоби, які я купую. Пінка, вона, в принципі, така непогана, але мені не вистачало якоїсь її густоти, плотноти, і вона якась така була дуже легенька. І постійно було в мене таке відчуття, що я погано вмилася цією пінкою. От, ну, рекомендувати не можу. Я вже казала, що було дуже багато в мене сподівань на цю лінійку з пребіотиками, але, на жаль, не підійшла вона мені, не сподобалася. І викидаю також, от уже не можу я все-таки до кінця використати оцей тонік теж з пребіотиками, тому що він, подивіться, він дуже піниться, дуже має таку мильний фініш, і після його використання хочеться ще раз вмитися. От, тому все-таки викидаю, як би я не любила це робити, але викидаю я цей тонік. На заміну сьогодні в Єві зайшла, подивилася, не знаю, що собі взяти таке для вмивання. От, можливо, там буду робити замовлення в фармасі, там собі куплю якийсь засіб для вмивання. А тут от на касі вже побачила такий гель для вмивання з алоє, зволужуючий гель для вмивання. Саме для, я так розумію, для сухої шкіри підійде, для нормальної сухої шкіри. Такий маленький тут об'єм, 50 мл, 26 гривень коштував цей засіб для вмивання. Just Cavalli, це, здається, Польща виробник. Ця лінійка вже якось в Єві не представлена, там залишки товарів залишилися, і от вони розпродуються. Непогані відгуки на цього виробника Just Cavalli. От, тому вирішила спробувати. Вже сьогодні от вмивалася. Приємний гель. Трішки хотілося б мені, щоб він був, трішки, можливо, більше пінився. Ну, але це так, знаєте, перші такі відчуття.
буду використовувати і далі подивимося. Шкіру не сушив, не стягував, все добре, ніби гарно так я вмилася цим гелем і в принципі задоволена. Так, далі в мене закінчилась Today водичка парфумована, от коли вона була в такому, навіть це не вода парфумована, це, мені здається, були саме парфуми. От в такому гарному маленькому флакончику. Ви знаєте, така зараз погода у нас прохолодно, дощить, сиро, і от Today, мені здається, в такій час в таку погоду, ну, дуже гарно розкривався. Ну, звичайно, наносила я по мінімуму, і на вулиці він гарно шлейфив, ну і в приміщенні також, в прохолодному приміщенні, так як зараз опалення у нас немає, виключено, на роботі прохолодно теж, можна сказати, що навіть холодно, то цей аромат навіть трішки якби зігрівав. І було дуже-дуже приємно з ним знаходитись в одному приміщенні. Навіть компліменти отримувала. В каталозі за травень місяць там буде набір з 5 продуктів, здається, і там буде от мініатюрка, ручечка 10 мл з тудеєм, і там сам набір непоганий ніби, тому планую замовити його і буду використовувати потім вже з великим задоволенням. Ну, а зараз от теж в таку дощову прохолодну погоду дуже гарно мені заходить Attraction класичний, ну, якось я його зараз дуже-дуже полюбила і дуже чітко тут відчуваю цю ожиново-молочну нотку, яка дуже приємна, така ніби, знаєте, якийсь молочний коктейль чи якийсь такий, як сказати, молочний якийсь напій з ожиною, ну, дуже-дуже подобається, і я вже якось казала, що коли вийшов цей парфум в Avon, він мені зовсім не сподобався, і я не могла зрозуміти, чому всі так його хвалять, всі так його полюбили, в Avon це хіт продаж був і є зараз, от, і, ну, довго-довго я якось до нього звикала, і от зараз саме, можливо, він настоявся, можливо, ну, знаєте, змінились у мене якісь такі відчуття, так, наші відчуття. От, ну, дуже зараз подобається, ще раз повторюю, саме от в таку прохолодну дощову погоду. Так, о, ще забула показати, просто от таке мило закінчилося, це було, мені здається, що це мило, я так почитала, ніби антибактеріальне мило, воно було в якомусь наборі гуманітарному, от, але воно класне, мені так воно сподобалося, воно таке густе, таку гарну піну дає, по аромату дуже приємне, ну, класне, класне, мені сподобалося, ну, на жаль, повторити не зможу його, тому що, ще раз повторюю, це була якась гуманітарна допомога. Здається, це німецьке мило. Здається, виробник Німеччина. Не бачу. Так, і останнє, що хочу показати, використала такі пробнички від Фармасі. Це лінійка для миття волосся. Тут іде у нас шампунь, два було шампуні і дві маски для волосся. Лінійка Revealing, якщо правильно, взяла каталог, значить лінійка створена для регенерації пошкодженого волосся. Комплексне використання підійде ламкому, зневодненому та позбавленому блиску волосю. Містить активні речовини, стимулюючи ріст. Не містить СЛС, триклозану, мінеральних олій, глютену, парабенів, формальдегідів і фтататів. Ви знаєте, ну, шампунь з першого разу, як можна сказати, сподобався чи не сподобався, ну, ніби нормальний. Так, він погано піниться, тому що він без СЛС,
безсульфатний, так, він шампунь. От, а от відновлюючи оця маска, мені дуже сподобалася, і бачу, що така ціна, в принципі, не, ну, непогана, 189 гривень, правда, з 200 мілілітрів, але масочка мені ця сподобалася. Тому теж собі записала в список бажань те, що я хочу замовити в компанії Фармасі, і, скоріше за все, що цю відновлюючу маску для волосся я куплю. Ще є відновлююча олія для волосся, ну, тут її не було в цьому наборі. От, так що такі от у мене відгуки про використані засоби. Якщо вам було корисно, цікаво, пишіть коментарі, ставте лайки. Буду задоволенням відповідати на всі ваші питання чи на всі ваші якісь побажання, коментарі. Ну і дякую всім вам, що ви підписуєтесь потихеньку. І дякую, що ви зі мною. Знаю, що такого плану відео багатьом подобається, тому з задоволенням буду збирати наступні порожні баночки і буду ділитися з вами своїми відгуками. Ну, а на сьогодні в мене все. Тепла вам, затишку, здоров'я і миру. До наступної зустрічі, до наступного відео. Пока-пока, до побачення.